Тож перед зі мною Софія Близнюк, начальник управління ЖКГ та енергозбереження області. І як я анонсувала, ми маємо можливість більш детально обговорити тарифні протести і взагалі тарифи, а конкретно на газ. Отож, Денис Шмигаль сказав, що, як ми почули перед тим, що ціна буде 6,99, але певний період є певні обмеження на цю ціну. Хочу, аби ви роз'яснили, в чому суть цієї проблеми, аби нашим глядачам було більш зрозуміліше. Хочу зазначити, що почав діяти ринок роздрібного газу. В даному випадку Україна підписала меморандум з Міжнародним валютним фондом. Меморандум про впровадження ринку газу. Закон про ринок газу в нас вступив в силу в 2015 році. Проте на той момент нас діяли постанови уряду, які так звані ПСО, покладання спеціальних обов'язків, де уряд регулював ціну. Але наші партнери європейські вимагають впроваджувати все-таки ринок. Все в цьому світі має свою ціну і свою економічну обґрунтованість. Тому наш рік 2020 почався з того, що ми почали отримувати дві платіжки. Одна платіжка за транспортування газу, друга платіжка за вартість газу. Транспортування газу – це є рух газу до наших осель. Ми не можемо вибрати собі труби. Труби вони є, ми прив'язані до цих труб, і ми користуємося тими трубами, які є на території області. А от постачальника газу, ринок газу, дав нам можливість вибрати. На сьогоднішній день більше 700 компаній мають ліцензію на продажу газу. Ну, реально на ринку? Але реально на ринку біля 50 компаній. З 1 серпня ми могли вибирати ці компанії. Ціна почала дуже коливатися. Найбільші гравці, які є, це є «Нафтогаз України» і обласні газзбути. Так, як ми їх зараз почали називати монополістами. Тому що, якщо порівнювати газ «Нафтогазу України» і порівнювати газ обласних газзбутів, різниця була до 3 гривень, якщо брати найдешевший і найдорожчий газ. Тут «Нафтогазу» була якраз одна з найдешевших цін. Одна з найдешевших. Але водночас охоплення було лише близько кількох відсотків населення України. Кому вони цей газ? Тому що населення наше необізнане. Раз. Ми з вами особисто теж вже скільки раз про цю тему говоримо, але, можливо, мала інформаційно роз'яснена кампанія в рамках України. Тому треба, постараємося донести до споживачів, що ми маємо з вами повне право вибирати постачальника газу. Тобто можемо економити на одному кубі 2 гривні, 2,5, як який місяць. Вартість газу міняється кожного місяця. Тобто ми зрозуміли, трубу ми не поміняємо, вона наша, Тернопільська обласна, а постачальник газу може бути з різних куточків України. Трошки про ціну. В серпні-вересні приблизно ціна на газ була значно нижча, ніж зараз ми маємо цю граничну 6,99 за куб. То якщо говорити про вересень, коли деякі компанії пропонували фіксовану ціну, то вона була десь на рівні навіть 4 гривні 70. Літом, коли вступив ринок газу, в серпні місяці «Нафтогаз» пропонував річні тарифи, місячні тарифи. Є споживачі, які змогли навіть купити річний тариф «Нафтогазу» по 4 гривні з копійками. По суті, зараз вони виграли. По суті, вони виграли, вони ним користуються цим газом. Вони платити більше не будуть, ніж 4,70. А от якщо брати останній місяць, саме такий проблемний місяць, де в нас ціна газу коливалася від 6,90 до 10,80, це Львівська область, то, звичайно, різниця суттєва, особливо для тих споживачів, хто використовує багато кубів газу для обігріву своїх домівок. Ну, якщо наші споживачі Тернопільської області нічого не робили, не міняли постачальника, то за січень місяць в них ціна газу була 8 гривень 75 копійок. Тобто Тернопільський облгаз, він не був максимально з дорогою ціною, не 10,80, так як було у Львівському облгазі. Проте, перейшовши до «Нафтогазу», чи така компанія в нас є «Мегават», яка пропонує найдешевший газ, можна було суттєво зекономити. Але коли б уряд побачив, що обласні газзбути почали зловживати своїм становищем, уряд втрутився у ситуацію і проаналізував
До речі, як так сталося? Якщо появи ринку мала би створити конкуренцію, і ціна швидше за все мала би знизитися, то взимку в опалювальний сезон у нас ситуація вийшла прямо протилежна, коли ціна піднялася. Ціна газу в опалювальний сезон піднімається завжди, піднімається всюди, не тільки в Україні, тому що це пік споживання газу. Є попит, відповідно росте ціна. Літом не буде попиту, відповідно впаде ціна. Якщо б наші споживачі почали більше переходити до дешевших постачальників газу, відповідно, облгаззбути не могли б собі дозволити давати таку маржу на одному кубі газу. Я хочу зазначити, що уряд обмежив до 6,99 вартість одного куба газу. Ті люди, які уклали річні контракти, місячні, ну їх, звичайно, їх дуже мало, вони будуть платити так, як уклали свої контракти. А от до закінчення дії контракту, чи вони зможуть продовжити? До закінчення дії контракту. Тому що «Нафтогаз» і приватні компанії, які закачували газ літом, ми ж не знаємо, це їхня господарська діяльність приватна, ми не можемо знати, по якій ціні вони закачали собі цей газ, по якій ціні вони собі цей газ купили на міжнародних біржах, на європейських хабах, де вони його купляли, по якій ціні, ми цього не можемо знати. Тобто в кожного є своя маржа, свій заробіток. Але в даному випадку, якщо ми зараз говоримо про це обмеження 6,99, то є заборона на більшу ціну. Тобто обласні гази не можуть пропонувати нам більшу ціну, чим 6,99. Але це, я так розумію, стосується цього опалювального сезону. Це стосується лише двох місяців, які передують до закінчення опалювального сезону. Ну, прикро, звичайно, прикро, але за січень місяць ми будемо платити старі ціни. Тобто Тернопільська область, хто не поміняв постачальника, прив'язаний до обласних газбутів, буде платити 8,75 за один куб газу плюс розподіл 2,60. Сьогодні у Верховній Раді Денис Шмигаль під час виступу згадав, що буде підписаний меморандум про незмінність цін на тепло і гарячу воду. Це саме йдеться якраз про оцю можливість для людей не платити більше, ніж 6,99, чи це щось інше? Взагалі, меморандум, що це означає, яка буде його сила? Меморандум – це домовилися, скажімо так. Ну, хочу сказати, теплопостачальні організації мають постанову КМУ, яка обмежує їхню вартість газу, тобто на них ще діє оце покладання спеціальних обов'язків. І попередньо ми вже десь чули, що вона мала закінчитися в кінці цього опалювального сезону, її, мабуть, все-таки продовжують до 2022 року. Суть питання в тому, що коли ми почнемо змінювати постачальника, відповідно, почнеться конкуренція. Та, як я вже на початку сказала, є 700 організацій, які хочуть постачати газ. А фактично тільки 50 поки що є на ринку. Чим більше буде організацій, які будуть продавати, тим більша буде конкуренція. Водночас в нас є певна проблема із монополією, яка вже на ринку газу утворена. Зокрема, йдеться про регіональну газову компанію, яка контролює 70% ринку. І, власне, є певні проблеми із переходом від одного постачальника газу до іншого. Про це говорили і Deutsche Welle в Україні, і BBC 12 січня, 18 січня, відповідно, про те, що облгази не хочуть відпускати людей, які захотіли змінити постачальника, можу зацитувати. Надходить багато інформації з регіонів, що облгази перешкоджають переходу споживачів, і це вже питання до контролюючих і регулюючих органів, тому що де-факто це вже є зловживання з одного боку монопольним становищем природних монополістів, облгазів, а з іншого боку газбутів, які фактично діють у змові з природними монополістами. Це слова заступника начальника департаменту енергоефективності НАК «Нафтогаз України» Олексія Хабатюка. На рахунок монополії, знову ж таки, треба змінювати постачальника. Не будемо змінювати постачальника, монополія буде продовжуватися. Щоб сказати, як перейти до постачальника,
Це на сьогоднішній день змінити постачальника, це так, як змінити нам провайдера інтернету, так, як змінити нам будь-якого перукаря, так, як змінити будь-кого. Для цього ми можемо онлайн це зробити, через Ощадбанк це зробити, через Приватбанк це зробити. Так, десь йдуть такі розмови, що старші люди в селі, їм тяжко. Тяжко, але в них є сусіди, в них є діти, в них в кінці кінців є органи соціального захисту місцеві, в них є сільські ради. Тобто давайте допоможемо один одному і змінимо цих постачальників і втрутимося, допоможемо ринку запрацювати. Тому що, хочу наголосити, уряд не відмовляється від ринку газу. Уряд буде це продовжувати. Так, зараз ми уряд обмежив на 2 місяці. Паралельно вишукуються якісь системні рішення, щоб захистити незахищені верстви населення. Це й ті самі субсидії. Можливо, ще якісь будуть варіанти, які допоможуть знизити навантаженість на бюджет споживачів. Але інертність населення, от хочу сказати ще за інертність населення, ми не можемо вплинути на собівартість. Тому що, як, скажімо, грубо, літр молока коштує певну суму, ми не можемо купити дешевше. Так само і в цьому випадку. Можливо, щось може регулюватися, але ми можемо вплинути на зменшення споживання енергоносіїв. Наш менталітет, привикли ми до того, що газ був дуже дешевим і нічого абсолютно для цього не робили. Для того нам треба зменшити споживання, нам треба зробити заходи з енергозбереження в кожному домі. Нам треба утеплити, нам треба замінити, нам треба зменшити споживання температури в квартирах. Ніде в Європі немає такої температури квартири, яка є у нас. Хочу навести такий один єдиний приклад інертності, наприклад, нашої області, як така в нас є програма «Енергодім», яка впроваджує заходи з енергозбереження за кошти Європейського Союзу, 70%, щось там співфінансування мешканців є. Якщо порівняти наших 2 області, де місто Луцьк зробило 70 проєктів, а Тернопільська область зробила 8 проєктів, а заходи з енергозбереження дозволяють 50-60% скоротити споживання енергоносіїв. Тобто ми можемо на це вплинути. А, на вашу думку, це не обізнаність людей? З чим це може бути пов'язано? З тим, що люди не використовують цю можливість? Ну, це надія на те, що держава знайде якісь можливості і перекриє це все субсидіями. Таких речей, як субсидії, в світі немає, тільки в нас. Я так розумію, що там співфінансування, так? Тобто якусь частину... Якусь частину має давати населення. Чому має бути співфінансування від споживачів? Тому що, як показує практика, халявні гроші, такі дармове все, воно ніколи не ціниться людьми. Оскільки ми про це говоримо, було б добре, якби ви сказали, які там умови, яке співфінансування і чи потрібно там об'єднуватися, для прикладу, багатоквартирному будинку або всі мешканці. Держава нам дала 3 інструменти. Для ОСББ, це є програма фонду енергоефективності «Енергодім». Для звичайного населення у приватних будинках це так звана програма «Теплі кредити», яка діє від 2014 року, якої в нас скориталося дуже багато споживачів. В Тернополі так точно дуже багато. Так, дуже багато. Цього року вона знову ж таки буде діяти. Невеликі кошти, але буде діяти. Це другий напрямок. І третій напрямок. Зараз уряд опрацьовує кошти, знову ж таки, Європейського Союзу для модернізації бюджетних установ та організацій, де будуть впроваджуватись заходи з енергозбереження, де будуть зменшувати споживання енергоносіїв, і, відповідно, міські селищні ради не будуть тратити свої місцеві бюджети на опалення повітря, на лишнє витрачання енергоносіїв, а будуть тратити ці кошти на інші цілі. Щодо питання, чи переходять, чи перешкоджають облгази переходу до нового постачальника. Я вам хочу сказати, що кожного дня ми маємо 10-15 звернень по роз'ясненню по цих питаннях. Наше управління, ми ведемо роз'яснювальну роботу, мешканці звертаються. По такому, як перешкоджання, поки що ми не бачимо. Перешкоджання я можу розшифрувати, оскільки це є слова журналістів Deutsche Welle в Україні BBC. Вони говорять про те, що в облгазах часто виявляють невідповідність, скажімо так, нормам газового обладнання, нараховують сумнівні борги, залякують відключенням газу, тобто різними такими методами. Ну, є нюанси, є, в яких ми розбираємося, стараємось допомогти, хто звертається. Але саме головне, що споживач повинен знати, кожен споживач має код споживача. Це є ідентифікаційний енергетичний код, який є в платіжці, він має 16 знаків. І коли ти маєш цей код, наші облгази дають ці коди, ти спокійно з цим кодом
заходиш в онлайн, чи заходиш в будь-який з банків, який працює по зміні постачальника, і міняєш постачальника. Тобто хочу сказати, що в нас є два напрямки. Змінити постачальника і зменшити енергоспоживання. Іншого немає. Візьмемо випадок звичайної пенсіонерки, скажімо так, в якої пенсія трошки більше 2000 гривень, а платіжка лише за газ, близько 5000 гривень. Який варіант в такому випадку? Зрозуміло, що якась субсидія, ймовірно, в неї має бути, але швидше за все вона не покриє її повністю цю вартість. Є якийсь варіант енергоефективності утеплення чи ще чогось? Ну, зазвичай кожен пенсіонер має якихось родичів, дітей. У нас немає... Ну, розрахунок на дітей 100%, тому що вони би до цього часу, напевно, тому що завжди є спадкоємці, завжди є ті, які претендують на квартири, завжди є ті, які претендують на дома. Так, це, можливо, жорстко, але ми повинні допомагати. Колись батьки допомагали нам, коли ми були маленькі, зараз ми повинні допомагати нашим батькам. Якщо вже це дійсно настільки складна ситуація, то всі пенсіонери мають на субсидії. Стосовно ситуації також з електрообладнанням, були люди, які перейшли на електрообігрів. Чи передбачається для них якась, можливо, компенсація, чи взагалі зараз в таких умовах розумно переходити на електрообладнання? В таких умовах розумно використовувати альтернативні види палива, до чого наші споживачі багато і повертаються. До опалення дровами, до опалення тріскою, до опалення пелетами, до вугілля повертаються, тому що ми бачимо, наскільки в нас впало споживання газу у рік. Ми моніторимо, наскільки в рік в області впало споживання газу. Приблизно, якщо можете, можливо, не точні цифри, але орієнтовно. Ну, процентів 20-25 споживання газу впало, це однозначно. Основним споживачем у нас, звичайно, є населення. Якщо б в нас були споживачі промислові підприємства, відповідно, вони б споживали великий кусок газу, на населення падало б набагато менше, було б набагато менше навантаження. Взагалі, в такій ситуації, чи може бути такий варіант вибіркового встановлення тарифів, скажімо так? Тобто, з огляду на те, що є малозаможні верстви населення, для них встановити якийсь окремий тариф, а для юридичних фірм, наприклад, залишити ринок газу? Тобто, чи можливі якісь такі комбінації? Ні, таких варіантів неможливо, це тільки має бути захищеність вразливих верств населення. Стосовно електроенергії і води, оскільки воду зараз також, для прикладу, в Тернополі на 10% підняли тариф. Стосовно електроенергії, там знову ж таки є момент із монополістом. Які можуть бути там варіанти, як, що людям робити? Тобто з газом, в принципі, можна прийти щось зрозуміти з постачальником, розібратися, так? Ну, так само електроенергія. Ми можемо вживати енергозберігаючі прилади. Ми можемо користуватися енергозберігаючими лампочками. Це для такі самі елементарні речі. Ми можемо виключати світло. Ми мусимо зменшувати споживання енергоносіїв. Для таких, хто більш-менш заможний, ми рекомендуємо встановлювати на будинках сонячні електростанції, встановлюйте вітрові електростанції, встановлюйте комбіновані, використовуйте чисту енергію. Як ми бачимо, по чистій енергії наші приватні домогосподарства, ми маємо друге місце по Україні, наскільки ми це все встановлюємо. Ну, трошечки воно перетворилося більше вже в комерцію, бо ми продаємо цю енергію. Але якщо думати про генерацію чистої енергії суто для свого домогосподарства, це один раз вклали кошти, і років 30-40, залежно від тих панелей, які встановлюються, ви маєте дармову чисту енергію, яка сама себе поновлює. Так, це ринок. Сьогодні люди, які були на протесті, говорили про реально плачевну ситуацію, коли немає коштів якогось оцього цієї основи, аби перейти, наприклад, на альтернативні джерела енергії і так далі. З їхніми словами, вони готові, от вже 2 тижні перекривали дорогу, готові далі її перекривати. Налаштовані вони конкретно, аби цей тариф залишився, тобто не лише на цей опалювальний сезон, а взагалі. Тобто ви не помічаєте, що це може бути якась така точка кипіння, точка загострення? І ну, я не можу передбачити люди... такі речі, але це повинно бути розуміння. Все має свою собівартість. І та сама вода,
і та сама електроенергія. Щоб ви розуміли, методика розрахунку вартості тарифу настільки об'ємна, що не так легко в цьому всьому розібратися. Для цього є регулятор, національна комісія, яка переглядає кожне число, кожну копійку, яку розробило підприємство. І регулятор встановлює або відхиляє, або встановлює ту ціну, яка повинна бути. Так само ця вода, що ви говорите, в Тернопіль піднялася, це є собівартість. Там працюють люди, в них теж є мінімальна заробітна плата, в них теж дорожчує електроенергія, вони нею користуються. А в структурі тарифу вартість електроенергії йде 60-70%. І ці всі речі, вони росли і будуть рости, однозначно. Хотілося б, щоб ми більше з вами заробляли, і тоді б у нас не було таких ситуацій, тому що особисто моя думка, що обмеження ціни 6,99 як для бідного пенсіонера, так і для заможних людей, це теж несправедливо. Хтось може сплатити 6,99, а для когось це захмарна сума. І, власне, навіть на такі поступки МВФ реагує незадовільно, оскільки... Це перешкоджає ринку, розвитку ринку газу. Це дуже перешкоджає, і уряд, надіюся, буде приймати якісь рішення. Тобто, ну, все-таки ми бачимо тут дві сторони. Є, ми розуміємо ринок газу, але і розуміємо про те, що є люди, яким важко платити таку ціну, і є певні моменти зі сторони облгазів. Коли люди бачать якісь такі порушення, як вони реагують? Наразі вони знімають відео і завантажують інформацію про це у різні соцмережі. Зокрема, я сьогодні бачила, як чоловік жалівся, що він побудував будинок, встановлений лічильник, але він ще в будинку не проживає, оскільки там ще ведуться ремонти, і жодного кубометру газу він не отримав. Тобто на лічильнику видно, що нулі, натомість в платіжці вже приходять йому по 300 гривень потреба оплатити за неіснуючий нарахований газ, заборгованість вже яка з'явилася. Що в таких випадках? Ну, в минулому році, весь 20-й рік, ми обговорювали питання замовленої потужності для нульових споживачів. Це обговорювали НКРЄ, це обговорювали всі газопостачальні підприємства. Суть питання в тому, що труба була і є, споживає споживаючи газ чи не споживає, і її треба обслуговувати. Обслуговувати, що це значить? Там треба утримувати тиск. Там треба регулювати, там треба утримувати обладнання, яке є на мережі. Треба за цим слідкувати, тому що це... І це об'єктивно може коштувати 300 гривень в місяць? Це розраховується як? Відповідно до нормативних актів, Міністерство енергетики розрахувало, що якщо в будинку є обладнання тільки для приготування, газ використовується тільки для приготування їжі, вони відповідно мають, якщо я не помиляюся, 29 кубів, мінімум 29 кубів в рік. І повинні за нього платити. Якщо вже йде на нагрів води, там вже йде 126 кубів. Якщо йде на опалення, то відповідно ще більше маємо платити. Є встановлене обладнання, за яке рахується. Якщо, наприклад, у вас є градація така, що ви маєте замовлена ваша потужність 126 кубічних метрів, бо ви опалюєте будинок, а опалили ви лише на 50, відповідно, все рівно будете платити за 126. Це розраховується відповідно до нормативних документів і до всіх соціальних стандартів. Тобто в даному випадку порушень? Порушень в даному випадку немає. Ми маємо дуже багато звернень, де ми кожне звернення пропрацьовуємо разом з облгазами. Ну, в основному надаємо роз'яснення, але є моменти, які ми поправляли, де ми споживачам допомагали вийти з цієї ситуації. Де дійсно, ну, все ще працює людський фактор, десь може бути помилка. Так що звертайтеся, будемо давати відповідь. У нас працює урядова гаряча лінія, дуже хороший сайт є «Газправда», це інформаційно-консультативний сайт, де можна побачити всіх постачальників, всю ціну газу, яка пропонується. До речі, сьогодні 26 число. Всі постачальники зобов'язані від 26 числа до кінця місяця опублікувати свої тарифи на лютий. За 5 днів до кінця місяця. За 5 днів до кінця місяця. І сьогодні зранку ми моніторили цю ситуацію, то 10 постачальників вже оприлюднили свої тарифи. Тобто компанія «Мегават» пропонує тариф 6,88
Там вже йде гра на копійки. 6,90, а більше, ніж 6,99, ніхто не має права на сьогодні пропонувати. Ще хочу сказати два слова про постачальника останньої надії. Якщо обласний газ не забезпечить, чи будь-який постачальник, до якого перейшли споживачі, з якихось певних умов не забезпечить споживача газом, ніхто без газу не залишиться, тому що є постачальник останньої надії, в якого теж буде газ коштувати 6,99 на сьогоднішній день. Постачальника останньої надії можна бути 60 днів. А після того, протягом цих 60 днів, споживач зобов'язаний знайти собі іншого постачальника. А як відбувається підключення до нього? Тобто людина окремо має укладати договір? Ні, це все йде автоматично. Є платформа газова, єдина газова платформа України, де всі бачать, де на ній видно, який у вас сьогодні постачальник. Якщо ви написали заяву, наприклад, до «Нафтогазу України», пишете заяву про споживання, автоматично вас приєднують і автоматично від'єднують від обласного газу. І так само все координується. Видно, що, наприклад, у нас була така ситуація, у Кременці кременецький постачальник не міг забезпечити своїх споживачів газом на грудень-листопад, і всі вони попали до постачальника останньої надії. Тобто вони залишилися з газом. З газом, можливо, за необізнаності, може, на сьогоднішній день так і ніхто не знає, в якого постачальника він є. Я зараз озвучу ще деякі побоювання людей. Люди бояться, що виникне заборгованість і в результаті буде продане якесь їхнє майно, і вони почнуть втрачати, в принципі, все. Чи можуть такі побоювання мати місце? Тобто чи через заборгованість може бути якась конфіскація майна, для прикладу? Однозначно тут сказати не можу. Однозначно скажу, що заборони на відключення на сьогоднішній день немає, тому що це є в нас зараз особливий період, період ковіду. Заборони на відключення немає. А на рахунок відключення, можу порадити хитрість. Якщо людина кожного місяця буде платити по 100 гривень, по 200 гривень, не всю заборгованість. Тобто, щоб було видно рух коштів, то тоді це не рахується заборгованістю. Заборгованість буде рахуватися тоді, коли 2 місяці підряд жодної копійки з вашого рахунку не поступить постачальнику. А чи буде конфіскація, чи не буде, якщо вже там зайде до того дійде, то це буде вирішувати суд. Ну, таких випадків на сьогоднішній день в області по жодній послузі, ні по воді, ні по обслуговуванню будинку, жодних випадків у нас ще не було. А як часто можна змінювати постачальника? Для прикладу, за 5 днів до кінця місяця з'являються тарифи. Людина бачить, що раптом в її постачальника дуже піднялася ціна. Чи може людина в цей момент змінити, переукласти з кимось договір з постачальником, який оголошує значно нижчу ціну, для прикладу? Постачальника можна змінювати хоча кожного місяця. Це ваше право. Але платити доведеться за якою ціною? Тобто людина подала показники, з'явилися... Ви подаєте заяву приєднання, ви чекаєте тут теоретично десь в районі 3 днів. Часом можуть бути затримки, там 4-5 днів. До вас приходить повідомлення, що ви приєднані, і ви вже розумієте, що з такого-то числа ви платите по ціні нового постачальника. Заявлені за 5 днів до кінця місяця. Так. Все настільки просто, настільки автоматично. Ви вже змінювали, до речі, постачальник? Я не змінювала. У мене споживання йде тільки для приготування їжі. Я не змінювала постачальник. Мусимо завершувати, тому що у нас ефірний час завершився. Нагадаю, у нас в гостях була Софія Близнюк, начальник управління ЖКГ та енергозбереження області. Ми продовжимо новинами.